Може, перестанемо плакати? Не будемо топити її в сльозах. Ганна Мороз називає молодшу на 18 років сестру майже донькою. Саме жінка знайшла головного редактора газети «Нетішинський вісник» Ольгу Мороз мертвою у власній квартирі 15 березня 2015 року. За висновками суд медекспертизи, журналістку вдарили тупим предметом по голові. 3 роки Ганна чекає, коли назвуть вбивцю. Зі слідчими зустрічається двічі на місяць та вважає, винуватця могли заарештувати за гарячими слідами. То вони тепер кажуть, що могли б її ще тоді, там, хоч на пару суток закрити, тоді вже. А тоді мені той слідчий казав, що не мають права, і все. А тепер вже ту людину все шукають докази, тож треба все довести. До версії вбивства з корисливих мотивів та через професійну діяльність скептично ставляться колеги загиблої журналістки. Нинішній головний редактор газети «Нетішинський вісник» Галина Косік розповідає, Ольга Мороз не вважалася заможною, а викрадений у неї ноутбук та прикраси вважає спробою відвернути увагу від іншого мотиву. І ті речі там, що пропали, золоті речі, то мені здається, що це просто було, щоб якимось чином, як кажуть, сліди замести. Ми переглянули вже всі матеріали, які за 2-3 роки, і на вимогу правоохоронців, і самі сіли, задались такою ціллю, розумієте, перегорнули. І виборів, як таких тоді не було, щоб ми не натрапили і не чули, щоб десь з професійної точки зору, щоб це було пов'язано з професійною діяльністю. Розслідування вбивства Ольги Мороз в обласному управлінні Нацполіції називають найскладнішим з-поміж інших. За словами речниці відомства Інни Глеги, наразі схиляються до версії вбивство на побутовому ґрунті. Опитано 850 можливих свідків, в тому числі майже 50 водіїв таксі, які взагалі цієї ночі, але, на жаль, здобути доказову базу, яка могла б допомогти затриманні злочинця, ще не вдалося. Призначено і проведено 47 експертиз. У правоохоронців є фоторобот особи, ймовірно, причетної до скоєння злочину. Сестра ж загиблої журналістки зізнається, людей з такою зовнішністю серед знайомих Ольги Мороз не знає. Та всі 3 роки вважає, сестру вбили через її принциповість у роботі. Вона писала все, що треба, що бачила, тим більше, що вона і закони знала, вона їх не порушувала. Вона завжди піднімала питання, такі гострі питання. Світлана Русіна, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.